Кілька тисяч екозлочинів скоїла Росія в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Збитки у Мінзахисту довкілля та природних ресурсів оцінюють у 2 трильйони 400 мільярдів гривень. Найбільше припадає на забруднення атмосферного повітря – понад трильйон. Аналогічну шкоду зазнали й українські ґрунти. І як війна вплинула на Кіровоградщину, обговорили під час форуму «Екологія Кіровоградської області в часи викликів». Учасники засідання – це екологи, науковці, волонтери, посадовці, громадські активісти відзначають, в регіоні бойові дії хай і не ведуться, проте їх наслідки дістають і до нас. Також область потерпає від атак дронами та ракетами, що безумовно відбивається і на природі. На противагу, в області не згорнуті, а подекуди посилені заходи із покращення екологічної ситуації. Зокрема, ведеться заліснення території, розвиваються природоохоронні об'єкти, вживаються заходи з радіаційної безпеки, проводиться просвітницька робота тощо. Утім, безумовно, що фінансування цих, як і інших напрямків, наразі урізано, адже в пріоритеті – обороноздатність. Проте, наголошують учасники форуму, кожен із нас може зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища. Найперше і найпростіше – підтримувати чистоту та бережливо використовувати природні ресурси. Турбота про довкілля починається з кожного особисто, родини, власного будинку, вулиці. На жаль, українська природа також стала жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. Зважати та вживати заходи із захисту довкілля потрібно в усіх сферах життєдіяльності і на всіх рівнях. Ми обов'язково переможемо і відтворимо, відновимо, покращимо екологічний стан. Збільшимо і покращимо якість і тривалість життя. Адже я впевнений, що і якість і тривалість життя прямо чи опосередковано залежить в тому числі і від стану екології області.